Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, яку погоду слід чекати на кінець зими. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаю вас. Здравствуйте. Пане Василю, скажіть, чи співпала з прогнозами наша зима на Дніпропетровщині? Якщо казати одним словом, так. А якщо більш детально, то прогноз Українського гідрометцентру стосовно середньомісячної температури і кількості опадів на грудень і січень практично справдився. І наші прогнози короткотермінові на 1-2-3 доби, ми все, справжність достатньо висока. От вихід циклону 8 числа, 8 січня, складні погодні умови, ми попередили за 3 доби. Тобто ми спрогнозували погодні умови. Чогось неочікуваного не було. Так, чогось такого неочікуваного не було. І тумани, які взимку досить часто виникають, останніми роками їх майже не було, в цьому році тумани були, і ми їх спрогнозували 100% вірогідністю. А скільки яких опадів було зафіксовано за ці 2 місяці зими? В грудні і в січні випало опадів понад норму, в грудні 129% від норми, а в січні 1,5, в основному це змішані опади, в переважно вигляді мокрого снігу і дощу, подекуди снігу. Ми бачили в січні невеликий сніговий покрив, який утворився, тобто переважно змішані опади, як і зими останніх років. Схоже. Пане Василю, якщо порівняти от початок зими ці 2 місяці з попередніми роками, то яких висновків можемо дійти? Зима і в цьому, і в минулому році почалася пізно. От, до цього було у нас 28 грудня, і ця дата трималась досить довго. В цьому році зима почалась 8 січня, в минулому – 7 січня, тобто співпало. І грудень, і в минулому році, і в цьому році був на 3-4 градуси тепліший за норму. Також випадали опади в вигляді переважно дощу. Єдине, що в цьому році в січні було трошки снігу. В минулому році в січні снігу не було. От, тобто сніговий покрив даже і був, він протримався недовго, але ми хоч мали змогу і поговорити про сніг, і порадіти. Так, зими схожі, останніми роками зими такі малосніжні, і той невеликий сніговий покрив, який встановлюється, він може декілька разів за зиму встановитись знову. Але от такі перепади температур різкі, що були від морозу сильного до тепла протягом кількох діб, хіба були такі останнім часом зими? У нас кожну зиму буває плюс 5 і мінус 20. Тобто, якщо приходить тепле, вологе повітря з Атлантики, чи з півдня переміщується циклон, йде більш тепло, південні циклони приносять на сніг, мокрий сніг, з півдня це дощ, з заходу це дощ, тепло з Атлантики. А якщо проникає холодне арктичне повітря, тоді у нас морози. Сибірський антициклон, коли довгий час така без опадів погода і високий тиск, сонячно, морозно. Останні декілька років холодне арктичне повітря рідко проникає на територію України. Тобто, в основному йде меридіональний переніс повітряних мас, Атлантика, і тому у нас взимку тепло і опади йдуть у вигляді, переважно у вигляді дощу. Тобто ці перепади температур, можна сказати, що зумовлені саме циклоном. Да, так, іменно саме переносом, переважним переносом повітряних мас, звідки прийде повітряна маса, така і погода. Ми бачимо, що ці перепади температур кепсько відбилися на асфальтному, припустимо, покритті. А як це вплине на врожайність, на нашу землю? Чи є якісь негативні впливи? Загрозливих погодних умов, погодних явищ для призимівлі озимих в цьому зими поки що не відмічено. Для озимих що загрозливо? Це низькі температури, повітря мінус 20 і нижчі, які продовжуються досить тривалий час, і при відсутності снігового покриву температура ґрунту на глибині вузла кущіння може сягати якихось загрозливих значень. У нас критична температура ґрунту на глибині вузла кущіння для озимих 17-18 градусів мінус. В області було декілька днів менше 20, але був сніговий покрив,
І температура на глибині узла кручіння не опускалась нижче 7 градусів морозу. І вона тривала недовго. Друге таке явище небезпечне – це льодяна кірка. Льодяної кірки в нас не було років 20. 2003 рік, грудень місяць, були морози до 27 морозу, навіть земля потріскалась, потім пішли опади, вони пішов сніг, він станув, потім знов і утворилась льодяна кірка, причому притерта льодяна кірка, яка перешкоджає проникненню кисню до кореневої системи озимих. І тоді багато загинуло врожаю, і врожай пшениці був, по-моєму, 6 центнерів з гектара, при середній, які значені там 35-40. Тобто ні людяної кірки, ні над низьких температур тривалих періодів такого не було. Є всі види на добрий урожай. А шар снігу, можна сказати, захищав? Так, шар снігу, навіть сантиметровий шар снігу захищає досить суттєво. Пане Василю, чи будуть ще сніги і сильні морози цієї зими? Ми знаємо, ще один місяць лишився, от лютий, березень, можливо, ще морози та сніги будуть. Лютий місяць, якщо брати кліматичні параметри лютого, то в нас було і 27 градусів морозу. Ну, це правда, далекі там 50-60 роки, було і плюс 18, це 90 рік. Тобто лютий такий мінливий місяць, і я вже трошки сказав про вихід з цих південних циклонів, які особливо в першій половині лютого можуть принести нам і сніг, і хуртовини ще. Ну, знову ж таки, це такі кліматичні параметри. Тобто і сніг, і мокрий сніг, і ожеледь, і ожеледиця. Я аналізував характер погоди в січні-лютому за останні 20 років і скажу, що в лютому за останні 20 років тільки в 3 роки було з температурою середньомісячною нижче норми. Решта років на 4, на 5, 2013, 2020, на 6-7 градусів середньомісячна температура була вище норми. Тобто, ну, я думаю, що цей рік не буде винятком, це лютий цього року. Тобто така тенденція до відносно таких теплого вже лютого, порівняно теплого. Хоча, якщо брати до уваги кліматичні параметри, то і сильні морози, і снігопади цілком можливі. Тобто ще можуть бути. Так, тому що довгостроковий прогноз – така справа невдячна. Так. Наперед щось прогнозувати. І все ж таки, яким буде лютий місяць в цілому, що прогнозується нам у цьому місяці? За прогнозом Українського гідрометцентру, в лютому на Дніпропетровщині середньомісячна температура повітря очікується мінус 1,3, при нормі мінус 2,6, тобто більш ніж на градус тепліший нормі. І кількість опадів 3-4 міліметри в межах норми. Але знову ж таки, і опади, і в тому числі снігу, і мокрого снігу, і ожеледиця, і налипання мокрого снігу. Все можливе, що цей такий останній місяць зими, але він не останній з точки зору проявлення якихось таких погодних явищ, які притаманні і зимі, і вже трошки ближче до весни. Стрибки температурні будуть? Так, звичайно, якщо дивитися навіть на прогноз тут на декілька днів, то цілком можливо ще перепади температури, нічні температури можуть знижуватися і до 20 морозу, бувало і так, а день, як ви бачите, 2015 рік може бути, це вже ближче до кінця лютого і до 15, до 17, 19 тепла. Тобто прямо напередодні весни, може таке? Ну так, все. У нас весна календарна, метеорологічна співпадає з календарним у середньому. Тобто як зима співпадає, початок зими 1 грудня, перехід середньодобової температури через нуль у бік зниження, так і 1 березня в середньому у нас починається метеорологічна весна. Угу. Тобто все стає на свої місця, можна сказати. Вроді так, але були за останні роки ця дата переміщена, десь перша половина лютого. Угу. От уже перехід через нуль і починається весна. Тобто рання, я думаю, в цьому році не буде винятком, весна буде ранньою, скоріш за все. Пане Василю, скільки яких опадів слід чекати в лютому? Чи будуть ще сніги, можливо, більшість дощів або тумани? Так, я думаю, що більшість буде змішаних опадів у вигляді мокрого снігу. Снігу ще може бути теж, може бути і знову ж таки і дощ, і тумани. У нас в цю зиму, коли заходить
тепле повітря на холодну територію, зразу ж виникають тумани. Тобто при таких перепадах температури, при контрастах таких цілком можливі і тумани, і ожеледь, і ожеледиця, то лютий ще себе покаже. Ага. Чи будуть якісь циклони ще цієї зими, яка здебільшого погода буде до кінця її? Так, вихід циклонів, південних, південно-західних циклонів, які переміщуються на території Дніпропетровщини, в тому числі і в Україні теж. І я думаю, що цей рік не буде винятком, тобто особливо перша половина лютого – це вихід південних, південно-західних циклонів з хуртовинами і снігом. Цілком можливо, але знову ж таки, це ми кажемо про тенденції, ми кажемо про якісь закономірності, але вони, погода, природа не завжди їм слідує цим закономірностям. А за скільки взагалі можна спрогнозувати от до точності погоду? Ну, за одну, першу, другу, третю добу. На три доби прогноз достатньо високої точності, а на четверту, п'яту добу ми вже говоримо про консультацію, тобто швидкість руху атмосферних фронтів і зміни повітряних мас достатньо висока, і ситуація може змінитися різко, тому на три доби це найточніший прогноз. Так. Тож давайте до детального прогнозу на цей тиждень. От з понеділок ми сьогодні стартуємо, до кінця тижня що нам слід чекати? Ну, на початку тижня погода на Дніпропетровщині буде без опадів, антициклональний тип погоди, тобто область високого тиску. З 2 лютого, з четверга погода вже зіпсується. Посилиться вітер, там очікується проходження фронтів, опади в вигляді снігу, мокрого снігу і можливе слабке налипання мокрого снігу і ожелей. Тобто то все те, що, про що ми казали. І нічні температури від 1 до 6 морозу, в день, от зараз на початку тижня, мінус 2, плюс 3, а до кінця тижня в день повітря може прогрітись до 6 градусів тепла. Ага, тобто вже підвищення йде. Так, підвищення температури, хоча, знову ж таки, це ще не весна, тому що попереду ще цілий зимовий місяць. Так, да, у нас бували, у нас, ну, найраніше, у нас весна закінчилась 23 січня, це 2002 рік. Тобто після 23 січня вже температури були вищими, а найпізніше 2018, аж 27 березня, тобто такий, такий великий. Ну, поки цьогоріч ми метеорологічну весну чекаємо 1 березня. Я думаю, що метеорологічна весна в цьому році прийде раніше, ніж звичайно. Тобто не 1 березня, а трошки раніше. Пане Василю, 2 лютого відзначають День бабака. Як ви ставитесь до цього дня і що знаєте про нього? Ну, зразу хочу сказати, що бабак не синоптик. Тваринку витягують на світ Божий і пробують по його поведінці знати, яка буде погода. Ми професіонали, Український гідрометцентр і його регіональні центри обласні, в областях України, ми займаємося професіональною погодою, прогнозуємо її з допомогою математичних моделей, синоптичних карт і все таке інше. Тобто професійно, ну, цікаво, саме свято цікаве, воно веселе, воно таке видовищне, але бабак не синоптик. Синоптики в Українському гідрометцентрі. Так, добре. Дякую вам. Будь нагадую, ласка. Ми сьогодні говорили про те, яку погоду слід чекати на кінець зими. В гостях нашої студії був начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.